Перше, що я дав велике інтерв'ю після призначення Федорова, що я очікував, що буде створення інженерної ставки. Це те, чого не вистачає Збройним силам. Це єдиної стратегії розвитку ОПК, єдиної стратегії розвитку озброєння, які ми використовуємо на лінії бойового зіткнення, для того, щоб зрозуміти, як ми і чим ми воюємо. Інженерна ставка було б порятунком в даному питанні, тому що були б зібрані інженери, які б запропонували насправді цікаве рішення щодо певних напрямків, в яких ми можемо просідати. Доцільно було би сказати, що навіть призначені радники до міністра оборони зазначали, що вони теж виступають за те, щоб була б інженерна ставка. Стосовно куполу, знов-таки, давайте повернемося до того, що насправді це можна реалізувати. Є розуміння, як побудувати цю систему. Більше того, європейські країни вже починають рухатися в цьому напрямку. Тому що, наприклад, та ж сама Данія і Швеція зараз замінює стратегічні засоби радіолокації на більш тактичні. Тобто це те, що я казав, кожні 20 кілометрів стоять швидко розгорнуті системи. Або стоять сенсори, які допомагають реагувати на загрозу, або стоїть система радіолокації, які бачать малопомітні, малорозмірні ударні безпілотники. Тому, повертаючись до запитання, як нам це зробити, на це теж є у мене питання. Я активно підіймаю, перепрошую за тавтологію, питання стосовно того, щоб, наприклад, деякі державні підприємства, які за часи Радянського Союзу розробляли деякі засоби радіолокації, деякі види озброєння, могли передати... З Кальчуги питання. Це якісна система, але вона потребує доопрацювання під сучасні загрози. Але, безумовно, треба казати про те, що є низка робочої конструкторської документації, яка була надбанням або Радянського Союзу, або була створена частково, там, допрацьована зараз для передачі українським приватним компаніям, тому що приватні компанії показали себе набагато краще, ніж більшість державних підприємств стосовно створення деяких видів озброєння. І для того, щоб зробити умовно об'єднання, тобто робоча конструкторська документація, яка була би доопрацьована приватними компаніями і створені ті продукти, які нам потрібні. У нас є шалена потреба в засобах радіолокації. Є підприємства державні, які мають робочу конструкторську документацію. Питання, як це зробити, дуже легко. Компанії, які готові отримати таку документацію, зобов'язовуються там надати потім якусь технологію, яка буде працювати і будуть в певних рамках пов'язані з тим, щоб це зробити. Тому тоді це буде правильна взаємодія між державою і приватним сектором. Це буде умовне державне приватне партнерство, яке дозволить розвиватися і дозволить деяким українським компаніям не повторювати шлях інженерів, які були пройдені, які інженери пройшли в 80-х роках. Тому що іноді приїжджаєш до хлопців, які розробляють там засіб ураження на реактивній тязі, і вони показують тобі двигун реактивний Фау-2, який вони реверснули. Тобто двигуни, які придумали в 44-му році, а вони самі з самого початку це переробили. Потім ще є купа інших рішень. У нас є прекрасний мотор Січ, в який я працював, Івченка Прогрес, де є купа робочої конструкторської документації з реактивними двигунами, а ми ставимо на наші ракети, ставимо реактивні двигуни не українського виробництва. І оце питання до того, коли ми повертаємося, яке я постійно озвучую, що, на жаль, Україна не перейшла на військові рейки, держава. Перейшли на військові рейки українці. Українці, які робили купу революцій для того, щоб жити краще. Українці, які створили 1500 оборонних компаній, які зараз забезпечують сили оборони різноманітними засобами. Але ці засоби створюються по якому принципу? Військові звертаються до нас, ми спілкуємося і вигадуємо, чим можна буде воювати нашим військовим. Подивіться, що зробила Британія в запиті щодо балістичних ракет. Те, що пообіцяли Україні. Нам потрібна балістична ракета, вартість якої буде не дорожче $1 мільйона. Нам потрібно, щоб вона літала на відстань 600 кілометрів і умовно технічні характеристики. Хто із компаній готов це зробити? 3 компанії погодились. 3 компаніям надали гроші, компанії повинні повернутися через півроку вже з робочої конструкторської документації і через рік вже повинні надати зразки для випробування. Як відбувається у нас? Хлопці, що ви можете запропонувати? У нас є засіб радіоелектронної боротьби, який може підмінювати координати дроном «Шахедом». Що вам потрібно? Гроші, щоб зробити? Ну, знайдіть гроші, зробіть, покажіть, що вона працює, тоді ми вас купимо.
Ну, може сміятися, може не сміятися, це життя, але якщо реально на це дивитися як на вирішення проблем, ну, мені здається, що тут потрібно все ж таки трохи здорового глузду, більше нічого не треба, бо мізки якби або креатив є, технологічне напрацювання є, а здорового глузду не вистачає. Але у нас просто, я перепрошую, що перебуваю, у нас просто треба зрозуміти, що у нас частина суспільства живе в 2-3 тижнях, Арестович. Так нічого не змінилося. Тут, і всі очікують, що от зараз ідуть активні промови про перемовини, про якісь вибори, а війна продовжується. Люди. От тут мене переконувати не треба. Це я не вам переконую, я розповідаю слухачам, тому що розуміли, чому у нас немає стратегічного бачення щодо створення деяких видів озброєння. Чому у нас відсутнє стратегічне бачення, про котре я постійно, під час кожного ефіру я постійно наголошую, у нас відсутнє стратегічне бачення. Ми зараз створимо засоби, які будуть протидіяти шахедам з межзв'язку, але ми будемо створювати засоби і лише в тому діапазоні, який межзв'язок зараз працює. Ворог післязавтра змінить діапазони. І ми будемо шукати знов рішення. А чому ми не зробили це зараз? Тому що це дорого. І коли ти до військових приходиш, вони кажуть, ми це не купимо, тому що у нас немає стільки грошей, і воно зараз не є потрібно. А ти поясниш, це ж стратегічно важливо, це на майбутнє. Ну, дивіться, у нас президент заявляв, якщо не помиляюсь, що в нього немає часу на стратегічне мислення, що ви хочете від виборців. А, до речі, виборці були на всіх рівнях і на різних посадах. Тут не тільки треба казати звичайні пересічні громадяни. Тому тут окрема історія. Питання зенітних дронів. Знову президент обіцяв до кінця листопада на день буде 600-800 зенітних дронів, а далі біля 1000-1200. І рахуючи так, якщо вночі прилітає 200 шахедів, і у нас є приблизна кількість потрібних нам операторів дронів, то питання шахедів повинно зникнути. Але шахеди і далі створюють величезні проблеми. В чому проблема? Не вистачає пілотів, не вистачає дронів, не вистачає здорового глузду, чи є якась інша проблема? Будь-який засіб ураження, який може перехопити повітряну ціль, є ефективним. Відсоток ефективності від того, як ми його застосовуємо. Коли ми кажемо про дрони-перехоплювачі, треба розуміти, що для цього потрібен пілот. І, по-друге, ми вручну заходимо на об'єкт, який треба уразити. Тобто ми пілотуємо дрон-перехоплювач в режимі погоня за шахедом, який треба знищити. А тепер давайте подивимося, що роблять росіяни. Росіяни запускають більше дронів в поганих метеоумовах для того, щоб використовувати хмари як основний елемент прориву нашої системи протиповітряної оборони. І тоді дрон просто перехоплювач неефективен, тобто він не бачить, куди йому летіти, тому що у нього умовно ніжній край або там умовна відстань, яка йому дозволяє бачити, не бачить цей засіб, який треба знищити. Умовно, треба сказати, що можна було би довести в зону ураження до 100 метрів, до 50 метрів до шахеду, але для цього потрібно, що нам? Потрібно кількість засобів радіолокації, кожні 20 квадратних кілометрів, які б могли б завести чітко, принаймні, хвіст шахеда. Для цього нам потрібна достатня кількість засобів ураження, засобів радіолокації, які б дозволили нам би дотягнути, допілотувати дрон-перехоплювач на потрібній висоті, з потрібною швидкістю. Тобто це вже йде балістичний калькулятор, який дозволяє нам довести, умовно, там до 10 метрів, коли вже навіть в хмарах можна побачити. Тому тут питання більше до того, що дрон-перехоплювач є ефективним видом озброєння, але як то кажуть у пілотів, коли мільйон на мільйон, коли погода якісна і все видно. Зрозуміло. А чому, але я не розумію іншого, чому у нас досі немає своїх шахедів? Ми не можемо скопіювати, ми не можемо відтворити. У нас є інші, я знаю, але аналог шахеда в такій же масовісті у нас немає. У нас є величезний зоопарк, до речі. Але ж я добре знаю, що таке обслуговувати зоопарк і працювати з ним. Давайте почнемо з того, що FP2, котрий коштує $58 000, який зафукали за ціну, стоїть в 4 рази дешевше, ніж лютий Антонова. Державного підприємства. Приватний дрон коштує дешевше. Чи він може коштувати дешевше? Може. Може. І набагато. Для цього що треба? А що для цього треба зробити? Масштабувати спроможності і знайти локалізацію деяких комплектуючих для того, щоб виробляти в великій кількості. Що зробило Росія? Або зменшити маржу, яка може бути невиправданою.
Тут я не буду оцінювати це питання, тому що насправді тут я можу навіть не погодитися в деяких напрямках, тому що, вибачте, більшість приватних компаній при цьому інвестують свої власні кошти в розробку. Я не сперечаюсь, а ви кажете, ви сказали про Firepoint. Компанія, яка отримала доступ до неймовірних ресурсів з боку держави. Компанія, на яку керівництво країни спрямувало іноземців, щоб вони фінансували цю компанію. Питання з залученням фінансових ресурсів тут не стояло. Тут стояла геть інша історія. І я нещодавно розмовляв з данцями, вони кажуть, що Firepoint було найбільше сприяння у всіх напрямках. І по проханню керівництва України. Я скажу з точки зору технічної. Так. Застосування і більшість військових, які їх застосовують, і з точки зору технічного рішення, як він зобраний, вони доволі непогані. А я не про це кажу. Насправді, я ж кажу, я не можу оцінювати деякі політичні, я кажу про технічні частини. Тут я би казав про те, що це насправді, на мій взгляд, дивіться, знов таки, давайте почнемо з того, що держава вимагає зробити засіб ураження для шахеда, який буде коштувати там $5000. Я кажу про те, що засіб повинен коштувати 25-50 тисяч доларів, тому що він буде технологічний і цікавий, він буде правильний, він буде спроможний, а це не буде використано, наприклад, китайські тепловізійні камери, які пофарбовані лінзи, а не нанесені, наприклад, там вакуумним шляхом. Тобто, що дозволяє, наприклад, на камеру наносити деяку рідину, яка може працювати для того, щоб дрон працював в поганих метеоумовах, умовно кажучи, коли ми кажемо про мінусову температуру. Тут треба розуміти, що якісь такі маленькі спроби здешевити призводять до того, що технологічно він втрачає спроможності великі.